Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Літак F-16 – легкий багатоцільовий винищувач із США 4-го покоління. Незважаючи на досить поважний вік, адже F-16 було створено ще 48 років тому. Він до сьогодні залишається основою повітряних сил багатьох країн світу. Чому ця техніка залишається такою бажаною та потрібною нам, розповів в ефірі телеканалу Freedom спікер командування повітряних сил Юрій Гнат. Дійсно, винищувачі 4-го покоління, такі як МіГ-29 та F-16, часто порівнюють. Тому що вони ровесники, але МіГ-29, як був народжений у Радянському Союзі, так і залишився тією радянською машиною без особливих модернізацій та покращень. F-16 пройшов кілька етапів глибокої модернізації. Змінено бортове обладнання, радар літака, бортова радіолокаційна станція, яка бачить цілі набагато краще та працює разом з широкою номенклатурою сучасного західного озброєння. Це високоточні далекобійні ракети, класу повітря-повітря, крилаті ракети, високоточні плануючі авіабомби. Так само добре ці літаки працюють по надводних цілях, пояснив Юрій Гнат. Він також додав, що це багатоцільовий винищувач, який здатний стати основною бойовою машиною повітряних сил і надійно закривати наш повітряний простір разом із західними засобами ППО. F-16 допоміг би нам деокупувати наші землі та допомогти нашим наземним військам. Раніше польський політик Мирослав Чех зазначав, що донором винищувачів F-16 для України можуть стати Нідерланди. Про це він сказав в ефірі телеканалу Еспресо. Україна отримає все важке озброєння, і винищувачі теж приїдуть. В Америці обговорюють питання постачання F-16, але постачати їх Сполучені Штати не будуть. Донором уже зараз може виступити одна з країн Європи, яка має ці літаки. Це Нідерланди. Вони мають понад 30 винищувачів F-16. Нідерланди зараз переозброюють свою армію на F-35. Тобто F-16 стоять готові, забирай їх хоч завтра, наголосив Чех. Щодо ймовірності надання Україні новіших винищувачів, політик зауважив, що це питання складніше до вирішення, ніж за F-16. Я хотів би, щоб Україна отримала винищувачі F-35. 25-30 таких літаків можуть закрити проблеми неба в Україні. Але переміщення F-35 займає від 3 до 5 років. Польща підписала контракти 2 роки тому, а отримає F-35 через 2-3 роки, пояснив Чех. Мирослав Чех також додав, що в Україну вже до осені прибуде найновіша модифікація танків «Абрамс», які зараз розташовані на території Польщі. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!